за арбуз. Деньги. Чё, я тебе, ты конечно, нема куда девать-то. Скоро будешь сказать, что нема чем стрелять. С такой игрой, блядь. Не буду чем стрелять. Вишки немає. Я аж, блядь, просто. На горі не видно хоч. Спрыгнул, я тут убегал. Рюкзак, знаешь, надо взять рюкзак. Побіг десь туди донизу. Так, ми у цей, у салат їх. Так, він туди до вишки, наверно, той. Побігли за тими, дивіться. Курва, блядь. Що, не можеш зачепитися? Сука. Опа. Чупа. Боти. То боти? Боти? Зараз. А ні, люди поїхали, да? Не, боти, боти. А, боти. Поки боти. О, там війна, вона. Получив. Ого, чи то вони з ботами воюють? Хороша стріляє, блядь. Отам біля вишки, хлопці. Так що нахер вам ті боти, покиньте їх. Біля вишки вони там б'ються з ботами. Наверно, боти не дають. Все, блядь, бежи. Через всю хуйню. Двох людей бачу, наче двоє, блядь. Остальні боти. Нема ні хрена. Щось вони, блядь, там з ботами гуляють, чи що? Ніяк не гуляють. На горі немає, немає. На горі немає, бачу, понизу щось там бігають. О, там десь. Тебе снайперка в УК є, так? Так. Бежевицями. Снайперка є, щас я підійду ближче, включу БПЛО. Вони десь там, да, до води. Ого, ось, раз, два, блядь. Цей саме ближче, є другий і один коло води. Саме ближче це... в ангарі. То ось і окулиш, не те самі не за... застрелив. Колій. Оцього треба другого. Воно не світе. Він на криші світить. Подожди, вугу, десь вже зелений. А, ну, блядь. Криші, там, де я то. Я понял, я бачу. Він вже поміні лупах, тільки що. Сховався, блядь. Та й на. Пішли того зеленого. На зеленій місці, Толя. Отут був десь, блі. Отой далеко. Тут. Десь там. О, блядь, хто це мені? Де? Спереді, блядь. Чи ще його нахуй не... Чи ззаді? Де ти, сука? Скуди ти мені настріляла, що я ніхуя не бачу?
Есть таке. Я у нас, сука, ты, блядь. Сейчас попробую вышку включить, не знаю. Десь недалеко був, бо на щулку. Тільки не розібрав звідки. Та ти так і на ангарі сидить. Я цього, блядь, так і не побачив. Хера, не? Сидить і стріляє. Блядь, ёбана міна, блядь. Пидарасина. Где ты ее нашел там? Кто стреляет по мне? Что это ты, Толя, Кулас? Так, я его не знаю. Кто стреляет по мне? Десь стає халабуди, наверное, от. Блин, мене щас буде ловить. Десь отсюда я так. А, ще один є, ну. Ще один є. Ось, оце може... Двоє, двоє. Вони під'їхали, не, то його, не, ну. Нова команда. Ёб твою мать. Блин, а ви... А, ви далеко, я на нього мішу. Вони вже включили БПЛ, зараз мені будуть їх. Ультра є поблизький оператор, взивав спарче медичне. Кидай, дай. Ультра 1, соль. А, блядь, ёбані залпи. Один коло мене, а другий коло того стоїть. Коло того це де? Коло того ось руки, бачиш? Ось ось руки, раз. Десь відбігає від тебе, да? Ой, да. А, ну. Вже й другий на заправку. На заправці десь. Чи де? Да, да. Вже, все, подбігали геть. З ботами воюю. Вася, хто тебе там? Стій, стій. Сюди, не. Де снайпер є? З того домика, да. Я скушу, там в мене якась сука. Це де? Ота? О, їде жаба, блядь. До нас. Вася. Пока, да. Щось пока тільки нас. На капоті міна, блядь, стоїть. Вистріл. Сука, ёбаный мир. Ультра 1 ВС, спасибо. Так, а ну дай еще одно. А ты на заправце попадай. Остальный раз на заправце тебе еще покажу одну. Трапили мне! А, у мене односа. Увага! Оператор потребує помоці медичної. Там снайпер колись, я читаю. Не є. Де вони ті? Скільки вони стріляли? Я вас я бачу вас. Ультра 1. Надсюнгаем враги посилки.
Опа. Де? Це бот? Немає. Тік нахуй. Утік куди? На той світ? Утікнув, сука. Не, йому жопа. Не, то я понял, він втікнув, маю в виду, що здох. Поставив речі, да? Да, рук багато, то зараз може... Зараз КамАЗ ще їде, блядь. У мене є БПЛА, зараз я запушу. То боти? Не-не, вони поїхали десь. А, люди, да. Треба злазити отсюда. Бо ми тут як ці, блядь. Один. І ось один, блядь. Є ж там. КамАЗ і я там. І ще там, блядь. Три, що, йдемо до КамАЗа. Давай цю КамАЗ зараз об'яри. Ну так станемо, щоб нам було. Він втік до свого. Ого, там ще один десь ззаді. Їх троє там. Оно. Блять, спів сідмось. Так, що, піду я ближче поки. До Толі підійду. Там сидить, сука, з басе. Ти будеш поки їх там драконить, а я... Блять, і вишка далеко. За вибором. Ультра-1, союзник падв. Блять, хто тут, куди? Добрий вечір. Десь гупа, я не розумію. Ти, Вася, щось скажеш чи не скажеш? Ось іде щось шарудить. Чи це я по камінцях ходжу там? Хрена не. Аж там, далеко. Не, оце так стане, блядь. А, там воно тут якесь, не знаю. Тело я так не... Бувається. Снайперка це якась. Вітус. Це те, що я його вольну. Може його підняти, не? Не знаю. Там! Так, там їх ще двоє було оставалось, получається. Амуніція тут! Ось, аж там, блядь. Блядь, бігати за ними. Броню не знайшов, там же ж у тих теж вроді броніків, я не бачу. Че де трупаки? Не було там таке ще що? Ну я забрав. А все. Та двойний може був. Це все коло нас був. А, диві тут. Хтось стріляв, так у мені коло вуха, бля. Добив ти його? Да. Та ти, Василій. Злякаєш мене. Жахаєш. Чуєш, щось шарудить, а де? Це. Ну, заснайте це. У мене бот середній був. Він нарушив. А це вікусь не научив, так? Прихиваємо спожонував активність в секторі. Ось модифікувано броню. Так, валимо. У мене снайперка є. Зал. Не знаю, зал.
Ще один бік, да, виходить? Чи... Де ще? Да. Тільки... Попіть, але не знаю чи. Цей каже, що соло. Так же соло, як... Не знаю. Вони, може, не з однеї були. Та не з однеї, понятно, бо тут... Тут світ. Воно... Воно побіг тобі. Аж воно. Лізе, бач? А, на криші? То ще одна команда, да? Да, то ще одна команда. Там. Вася, ти де? Ти ж любитель залпом бігати. На тобі залпа. А я заберу, що там не тре. А, калаш? Ні, це мені не тре. О, стріляють уже по нам, бля. Це... Це вже нас, по-моєму. Але броні нема. Чо це... Подожди, чи в мене... А, в мене теж не було тоді. Чи на двіку? Де воно, бля? Не бачу, десь воно, бля. Дальше побігають. Десь на ангар. Жить один. На тому ангарі. За деревами погано видно, я хоч комусь попав, але броню не збив, зацепив тільки. Ну, блять, по мені попало. І це снайперка не... Не те. Зрозуміло. Якщо... Не те. Диви, блядь. Стрибальник, блядь. Десь на бочках чи на ангарах, де він, блядь. Положи. Отам. Отам за цим, за плитою. За бетонним цим забором. Дивись, бо він вже за це время міг встати. А то Вася побіг. Не бачу. А, ну біля воду стрибнув. Воду, блять, один. Але це не той, що я його повалив. Прямо, прямо, да. А Вася за ним десь побіг. А, направо воду? А другий, то що я повалив, я не знаю, це я не цього валив, то другий втік. Добрий вечір. Добрий, добрий. Це ж той втік, хрін бівся. Що, ви гуляєте, да? Та ні, дивимося. Да. Дивимося на автомати, таке на природу. А ти що не гуляєш? А ти що, зайшов в Discord, так?
Зайшов в Discord, дивлюсь, що у вас обоих стрім іде. Такий хопа. Кавунчику привіт передаюсь. Я гарбуз, а не кавун. Іденька, і гарбуз, і кавун. О боже. Всі гарбузові тобі. А де лютик? Тільки куди? А там та руки такі підняті, не дам, де ми вбили, ти бач? А цей фіг? Фіг, фігаро, де воно? Блядські боти. А що він в воді? Знайшли? Так. Да. Там було їх два. А що коло мене? Блядь. Де? Ось. З іншої сторони не стріляв. Сука. Главное, чтобы выжить. Положил. Сдохну. Оно. На, блядь. Блядь, всех. Так, уже на нас. Вася зарезал. Где? А, то по другой был, да. Вася был скрипый. А то прыгаю, что стоял. Так, а, это боты по нас прилетели. Ну то все, их двое было, значит все. Тільки глибоко, ге, а то й наразі до нього не. А в мене. Ні, в мене це против гаси. Короче, нафіг не срався. Дякує. Нам ту амуніція. Це вже боти починають. Газове. Блін, туди пірнуть. Це ж далеко, ге? Ану? Затим. А ні, він не сильно і... мене просто щоб... А, бути. То мене це є. Читай теж. Вже є. От, коротше. Ух, я. А чого ж я взяв з ребрізером, а він задихається, ніхрена не. Тут бреше. Коротше. Вася, бо ти воняєш. Вася. Де ти? Де воно? Ти поїхав десь. Де броні немає. О, ось наше. О, це хто боти? Це ціпило, хоче. Ні, там люди, мене, Вася випанули. Та не ботів до хрена, блядь, і таких, блядь. Ого, і мені наваляли. А в мене ж броні нема, сука. Давай, давай до мене. Де ти магазини, блядь, треба? Треба бігти. А машина в магазин поїхала. Бере. Іде. Давай, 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 А, броники вже є. А що там? Саморезу, що треба? Саморезу? О, в мене є, беріть кому там. У мене два, я забув. Восьма, восьма. Я ще це саме розв'язав, а пластин ще треба. Щось купляв. Тут обуста. Скажені обіймує цей сектор. Лепій, удайте ще до пункту евакуації. Зона, зона. Автомат потрібен? Чи ж?
Он четвертый. А что? Кто снайперку выкинул тебе? Так, все. Радіація, все вокруг мене встигне. Ну, нам тільки на цю ось. Означаємо стрепе екстракції. Так, 3, 6, 9 листків, як маю покопати. Поїхали. Та йо. Може розвернутися. Не знаю. Кого? Це той, що ото нам на машині приїхав. Нічого. Ти його не облизуй. А не облизуй, я в руках держи. Ти просто не любиш чужого. Вареної. Розвизав. Тебе корова, блядь, чи що? А, то взлетіли. Евакуїрували. Що, ставати колесо? А. Коло ящика дома. Давай, щось. Що. Ма якісь броню знайдете. Броник чи? Це рюкзак. Рюкзачок. О, рюкзак є. Великий рюкзак є. Кому треба рюкзак? Ще є? То ти ж кажеш, що ще є. Я ж кажу, є ще. Якби не було, то я... Такий ж великий рюкзак є, може ти собі цього. То я взяв, то я вже не сказав би, що. Сказав би, що вже нема. Що був, так? Да. Сказав би, що був великий рюкзак. Треть до броніка. Блять, короче, вона вже... Броніка будем тут. 5.30 батон. Як ламурно. Давай я за ТП достигну. Чудно. Ультра 1, минус 4, лечи вас эвакуовать. Мы должны с предсказанием, мамы мало часу. Да, это ключ. Я их не собираю. Божело. А ну, Вась, покажи. Вон он такой. Красивый. Зато стріляє, е? Там не чує. Чіпона мене, верно, е? Дівчачі, але вбили не дівчину. Ні, вбили такий скін, як у тебе. Ти? А воно їде. Чому не випав?